У небо запустили 68 білих повітряних кульок. Сьогодні на площі визволитель Миколаєва Дмитро Іванець. В живих їх залишилось всього двоє. Тоді наступали до Миколаєва, велика грязь була. Тяжело було, але все-таки ми пробралися і освобождали Миколаїв. Я присутствував 28-й армії, 64-й стрілкової дивізії і дійшов до Берліна. Ранений був, контужений був. І так, після всього, вернувся в Миколаїв і участвував в восстановленні міста. До меморіального комплексу на честь 68 десантників загону Костянтина Ольшанського поклали квіти. Юрій Мордвінов – капітан першого рангу. Сьогодні теж вшановує пам'ять загиблих. Чоловік особисто був знайомий з кількома ольшанцями. Я люблю це місто, тому що я тут служив. Закінчував службу на крейсері. Для мене це місто на все життя в пам'яті. Я знав ольшанців. Один з них служив на Сабразітельном. Був такий корабель десантний. Вони сюди приїздили, ті, хто залишився живий. Я завжди з ними був, проводив із ними час. Ми їх вшановували. З Харківщини приїхали земляки Костянтина Ольшанського. Олександр Чоротков розповідає, у селі Приколотне про вчинок загону героя Другої світової війни Ольшанського знають та пам'ятають. Костянтин Ольшанський – один, напевно, з кращих героїв Другої світової війни. Про нього знають не лише жителі села Приколотне на Харківщині, а й вся Харківщина. Його та його десант всі пам'ятають і дуже шанують. З 8 ранку до 13 години на посту номер 1 чергували учні 45-ї школи. Вікторія Капустенко на варті вже втретє. Це як дань поваги. І це дуже важливо, аби кожен пам'ятав про ці свята. Традиція чергування миколаївців на посту номер 1 відроджена у 2010 році клубом юних моряків. Функціонує пост тільки у святкові дні. Сьогодні честь заступати на пост випала школі номер 45. Вони дуже відповідально до цього відносяться. Діти прибули до нас о 7 ранку, дуже ретельно тренувались. Вони знають, що буде дуже багато людей, що це дуже велика честь представляти наше місто, адже всі знають, що не в дуже багатьох містах є пост номер 1. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.